Аби учні більше знали і розуміли основні правди віри та намагалися практикувати їх в щоденному житті, освітяни Тернополя запропонували оголосити 2013-й роком християнської освіти. Ми в цьому напрямку працюємо вже давно і стараємося, щоб в кожному навчальному закладі були уроки християнської етики. Зазначу, що зараз з навчального плану виведено уроки етики, за рахунок яких ми проводили християнську етику. Тому ми стараємося десь на місцевому рівні приймати рішення і практично в кожному навчальному закладі, і в початковій школі, і в середній, за рахунок варіативної частини проводити такі уроки. Рік християнської освіти в Тернополі оголосили у 2013 році не випадково, бо саме цьогоріч християни відзначають 1025-ту річницю хрещення України Руси. Впродовж року освітяни спільно з духовенством планують проводити майстер-класи, семінари, тематичні духовні академії, присвячені різноманітним темам, до прикладу, ювенальній юстиції, гендерній політиці, молодіжним субкультурам. А вчителі християнської етики будуть давати відкриті уроки для педагогів з інших предметів, як саме викладати навчальний матеріал на основі християнських цінностей. Погодьтеся, цікаво буде подивитися на урок фізики на основі християнських цінностей. А у нас є прекрасні вчителі, які основи християнської етики, які можуть такі уроки дати, і ми в них впевнені. Урок біології, урок історії. Самі знаєте, що на цих уроках діти перш за все дізнаються з малюночків про те, що от начебто людина пройшла якийсь там шлях від однієї мавпи через іншу мавпу до людини, а насправді ж всім керує у світі ідея творіння, креативна ідея, ідея Бога. Рік християнської освіти урочисто відкрили в Тернопільському навчально-виховному комплексі «Школа-колегіум імені Йосипа Сліпого». Християнське спрямування навчального закладу – це насамперед виховання доброти, людяності, моральності, поваги до старших. В школі-колегіумі християнській етиці навчають дітей з 1 до 10 класу. Старшокласники вивчають етику сімейного життя та основи християнського вчення. Колектив, наша спільнота вважає, що знання, отримані в контексті віри, вони перетворюються у мудрість. І мета закладу нашого є така, що не тільки навчити дітей засад християнської віри, а допомогти дітям відчути, щоб ця віра християнська стала необхідністю і потім визначала шлях дитини в її житті. Я дуже рада, що саме мені така честь навчатися в цій школі, адже я вважаю, що це дуже добре дітям ще самого маличку прищепити любов до Бога, розповідати їм більше про нього, щоб вони виростали такими люблячими і щоб вони все знали і були щирими, милосердними. Уроки викладаються крізь призму християнства. Все в християнському дусі відбувається. Тут дуже приємно, тому що тут люди в першу чергу хочуть виховати з нас, вчителі, людину. Людину, і це, як на мене, це є найбільш важливим. Тут дійсно ми можемо зростати в цьому дійсно, як справжні християни. На кожній зустрічі ми черпаємо для себе щось нове. Також у нас була така зустріч, приходив монах, він розповідав про як він живе, про своє життя в монастирі. Різні заходи бувають з різними тематиками. Було багато заходів про людей, які там снідом були заражені чи тому подібними хворобами, як від цього себе вберегти. Впроваджувати християнські цінності в освітнє середовище нашого краю є надзвичайно важливим завданням. Бачимо, як то в сучасному світі не просто жити, і молодим людям не просто знаходити такі добрі, правильні духовні орієнтири. Їм потрібно казати, де є правда, де є кривда, де є добро, де є зло. Вони не хочуть бачити живі і добрі моделі духовного життя. Тих живих, добрих моделей духовного життя нам так часто бракує сьогодні тут, в сучасному світі. Жодній конфесії, жодному релігійному спрямуванню в Тернопільській школі-колегіумі переваги не надають. Якщо ми йдемо на спільну молитву до храму і перебуваємо там і молимося, Господи Боже, поможи мені бути мудрим, чемним, здоровим, дай моєму татові, мамі здоров'я, дай моїм батькам благодаті, благословення вчителям, то думаю, що це може робити християнин будь-якої конфесії в рамках цього закладу.
Конфесійного питання ми тут ніколи не загострюємо, завжди стараємося це легенько робити. Ми пропагуємо загальну християнські цінності, які і для православних, і для католиків є однаковими. І навіть ми маємо і протестантів тут, християн-протестантів, які є теж серед наших людей тут в цьому закладі. Є діти, які ще є не християни, є ще інші, скажімо, не християнські віровчення. Ми до них є відкритими. Під час урочистого відкриття року християнської освіти в Тернополі педагоги прийняли звернення до депутатів Верховної Ради України, в якому серед іншого просять ввести в навчальний план уроки християнської етики.